Проект «Бюджет громадських ініціатив» реалізовують в Ужгороді вдруге. Програма передбачає запуск суспільно важливих ініціатив за кошти міста. Загальний бюджет – 3,5 мільйони гривень. Торік проєктів зареєстрували 72, цього року – 79. Із них більше половини у категорії «Великі» з кошторисом до 500 тисяч гривень. У зв'язку з численними скаргами і мешканців, і виконкому про те, що занадто малі суми на проекти, нами було вирішено підвищити планку. Якраз малі проекти зараз від 100 тисяч, тобто значно збільшено, і великі проекти – це проекти до 500 тисяч гривень. І відповідно, в зв'язку з цим зменшиться кількість проєктів, які виграють. Минулого року було близько 30 проєктів, які виграли. Зараз ми думаємо, що це буде приблизно 10-12. Один із проєктів – інноваційна система відеонагляду історичної частини Галагу вартістю 480 тисяч гривень. Його автор Світлана Фесенко каже, якщо проєкт виграє, це посилить безпеку території та дітей. Зараз в школі є одна зовнішня відеокамера. Проєкт передбачає закупівлю ще 8 та програмного забезпечення до них. Якісні камери навколо школ, навколо дитсадків і взагалі в центрі міста, вони є зараз обов'язковими. В будь-якому цивілізованому місті було б ідеально, якби ми могли закольцювати набережну Незалежності і протилежну Київську набережну. Оцей от перехід, по якому ходять всі мешканці міста. Майже вдвічі менше, 250 тисяч гривень, може коштувати місту реалізація проєкту облаштування центральної алеї парку «Перемога» на Кирпичці. Його автор Оксана Станкевич-Волосянчук каже, у бюджет заклали благоустрій близько 30-40 метрів алеї. Ми хочемо поставити там перші 10 лавочок, урни, ліхтарі, провести світло відповідно, зробити освітлення, ну і фактично нормально розчистити територію, тобто прокосити всі ті чагарники, вибрати всі ті чагарники, для того, щоб вже можна було нормально, більш так культурно туди приходити. Також в Ужгороді може з'явитися скейт-парк на території муніципального парку Боздуський. Його кошторис максимальний – 500 тисяч гривень. Молоді будуть розвиватися, докататися на скейтах, оскільки зараз ніяких немає майданчиків, просто люди починають кататися на скейтах і їх відразу виганяють з драмтеатру або з інших локацій. Ну і це офіційно олімпійський вид спорту. Скейтпарки почали з'являтися просто у всіх обласних центрах України. Я думаю, що Ужгород не має бути виключенням. З 1 по 28 лютого експертна комісія оцінюватиме подані ініціативи. У березні стартує голосування за проекти. Воно відбуватиметься двома способами – в електронному варіанті на сайті міськради та в ужгородському ЦНАПі – шляхом заповнення бюлетеня.